Це дошкільний навчальний заклад номер 86. Його відкрили у далекому 1983 році. Наразі це найбільший садочок у місті, його потужність – 435 місць. Директор останнього Любов Шурко зізнається, частково він ремонтувався своїми силами, проте капітального ремонту все ж таки потребував. Нині за сприяння та фінансової підтримки міської влади у закладі усі вікна замінені на нові металопластикові. Зараз же тут триває і капітальний ремонт харчоблоку. У цьому році нам виділили кошти для капітального ремонту нашого харчоблоку. Також дуже приємно, що коли готувався проєкт, з нами був погоджений. І всі вимоги санітарного регламенту зберігаються. А це дошкільний навчальний заклад «Школа здоров'я номер 65. Його було введено в експлуатацію у 1974 році. У 2017 році за кошти міського бюджету тут виконано капітальний ремонт із заміною вікон та дверей, поточний ремонт системи опалення. В цьому ж році також капітально ремонтують харчоблок. Серед основних видів робіт – облаштування керамічною плиткою стіни та підлоги, каркасу підвісних стель, заміна внутрішніх мереж електро- та водопостачання, каналізації та вентиляції, заміна сантехніки тощо. Розпочався ремонт в нашому закладі із 21 червня. Роботи на сьогоднішній день, які зроблена заміна електрики, газові труби демонтовано, тому що у нас будуть встановлені нові газові плити. Особисто перевірив хід ремонтних робіт міський голова Олександр Мамай. Очільник міста наголосив, у дитинстві харчування відіграє чи не найважливішу роль в розвитку малюка. Тож необхідність капітального ремонту харчоблоків неабияка. Цього року в освіту, в ремонтні роботи ми вклали понад 100 мільйонів гривень. 65 мільйонів на школи і 32-34 мільйони на дитячі садочки. У нас в Полтаві 56 дитячих садочків. В минулому році ми замінили повністю 6 харчоблоків і в цьому році замінюємо 5 харчоблоків. Міський голова наголосив, протягом найближчих років заплановано капітально відремонтувати харчоблоки в усіх закладах дошкільної освіти. Нагадаємо, за сприяння міської влади станом на сьогодні в усіх дошкільних навчальних закладах замінено старі вікна на нові пластикові.